Тисячі гравців у популярну гру Pokemon Go з'їжджаються до японського міста Йокогама. Там стартував фестиваль покемонів. На ньому фанати зможуть знайти найрідкісніших покемонів. Доки вони шукатимуть, танцями та співами їх розважатимуть близько 15 тисяч покемонів Пікачу. Завершиться фестиваль 15 серпня. Надалі організатори обіцяють проводити такі заходи частіше, особливо напередодні Олімпійських ігор 2020 у Токіо.